Є просування, і вони відбуваються постійно, адже робота Збройних сил України в цьому напрямку відбувається 24/7, і там великі позиції, як ми вже раніше обговорювали, це і посадки, і будь-яка хата, будь-яка споруда, це буде якась оборонна позиція. І, відповідно, там це просування, про яке зазначав пан Тарнавський, як і інші просування, які здійснюють Збройні сили, це такий поступовий прорив з оборони, оборонних позицій Русні, і ми вже бачимо рухи як і біля Вербового, так і біля Новопрокопівки. Ця відстань до населених пунктів постійно зменшується, тобто Збройні сили підбираються, відтісняють Русню постійно без перерив. Угу. А є якась особливість, ну, саме оцієї місцевості, саме Вербового, ось, ну, цього майданчика, цього населеного пункту? Це висоти, це складна якась місцевість. Це відкриває якусь нову перспективу перед Збройними силами України? Цікавого навіть не тільки з Вербового, а й в цілому в районі Роботиного, там, зокрема, біля Новопрокопівки, от було цікаве повідомлення від бійців, коли відбулося просування, зокрема, біля Новопрокопівки. І в боях були помічені дуже цікаві формування військові. Окрім «Шторм Z», є бійці з шевронами «Узбекистан». То чи це просто шеврони, чи це вже дійсно приналежність цих народів у російсько-українській війні. І ми бачимо, кого залучає вже Русня на ті напрямки, щоб закривати свою оборону. Ну і так само там 76-та десантна штурмова їхня бригада, яка там перебуває, вже дуже багато бійців потрапили в полон. Тобто такий вінігрет вже намішався на тому напрямку, який намагається тримати оборону, але ми бачимо, що у них це дуже погано виходить, адже є постійне вогневе враження Русні, підбиття якоїсь техніки, просування. І так от це щодня набирає обертів все більше і більше. Угу. А скажіть, будь ласка, от лінія Суровікіна, про це так само писали і пишуть, що нібито навіть окремі одиниці важкої техніки української її перетнули. Що саме тут мається на увазі під лінією Суровікіна, коли з'являються такі повідомлення? Це частина другої лінії російських укріплень? Ну, ми часто бачимо під лінією Суровікіна ці протитанкові фортифікаційні споруди, які вибудовані і нібито мають зупинити нашу атаку, наші штурми. Але ми вже показали, зокрема, і на Харківському напрямку, що нам це не перешкода. Це просто звичайна така загородження, така перешкода, яка нібито має когось там зупинити, але і не більше. А з приводу оборонних якихось споруд, то вони всюди, і вони заключаються не тільки в оцих лініях Суровікіна і тому подібне. Пане Романе, а скажіть, будь ласка, коли Тарнавський в інтерв'ю CNN говорить про те, що на нас чекають ще більші прориви, і він, ну, в інших частинах інтерв'ю, але він згадує Токмак і Мелітополь. На чому, на ваш погляд, базується оптимізм українського командувача? Просто на тому, що він упевнений у мотивованості і силі Збройних сил України, чи щось, от і вам теж стає зрозумілим із даних, які збираються на карті Deep State, в переміщеннях Росії, у тому, як виглядають зараз ці от лінії укріплення, у цьому вінегреті, про який ви згадували, щось дає підстави для такого оптимізму? Командування вірить в свої війська, в Збройні сили України, і, звичайно, це просування, цей прорив рано чи пізно буде, тому що це наша основна мета – звільнити територію. Зараз проводяться активні роботи в цьому напрямку. То Вербове, яке рано чи пізно буде звільнено, тому що там постійно відбувається робота, там постійно відбувається вогневі враження, і Русня там точно довго не протримається. Так само Новопрокопівка, якщо брати там інші напрямки і в цілому всю лінію фронту. Коли ми згадуємо Токмак, Мелітополь, так чи інші важливі і великі міста, то це, звичайно, логічно, що це там кінцевий напрямок, яких мають досягнути бійці на тому напрямку просування. Тут
Це важливі логістичні якісь сполучення, це окупована територія, яку треба звільняти. І все. Угу. Ну, дійсно, знаєте, цікаво зіставляти це і зрозуміти би для себе, коли каже українське командування, український президент навіть, що Збройні Сили України не будуть зупинятися ані восени, ані взимку, що нашим завданням є все ж таки звільняти українську територію, і паузи не буде. Тарнавський говорить, що важливо не втратити ініціативу, і це теж дуже важливий момент певної інерції, яка дозволяє рухатися Збройним силам України. І хочеться розуміти, а як тоді часові перспективи, чи можна робити певні прогнози. Але прогнози у війні справа невдячна. Можемо констатувати, що, зокрема, і на Бахмутському напрямку є певні результати в районі Кліщіївки. Наскільки там серйозне просування, серйозні зміни ситуації, скажімо так, і ми бачимо, що Збройні Сили здатні от ці успіхи мати більше, ніж в одній ділянці фронту, більше, ніж в одній точці. Як багато це ресурсів потребує? Як багато ми ще можемо? Дуже багато, в першу чергу, це люди і снаряди, тому що постійно ведуться артилерійські обстріли. І, зокрема, якщо говорити про це, як вже і повідомляв, наприклад, начальник прес-служби Східного групування військ з приводу боїв в районі Кліщіївки, які йдуть зараз в районі залізниці, залізничне покриття, можна так сказати, в сірій зоні, тому що там ідуть постійні обстріли, як і з нашої сторони, щоб ворог не взяв цю ділянку, так і ворог намагається не дати закріпитися нашим військам. Це все дуже великі ресурси, дуже важко, тому що ворог не припиняє можливостей і спроб контратакувати, підтягнути якісь війська. Вони постійно застосовують артилерію, авіацію. І так от по всій діляночці того фронту, який ми зараз бачимо на мапі. Так само дуже важливо зазначити в районі Кліщіївки, це траса Бахмут-Горлівка, яка з кожним днем все стає складнішою для пересування військ Русні, тобто це вогневий контроль, і робота Збройних сил буде збільшуватися, і постійно буде вогневе ураження, і буде ускладнення для військ ворога. Коли подивитися на іншу частину фронту, Херсонщина, Херсонський відтинок, контрбатарейна боротьба там продовжується, Генштаб про це пише, але так само надходять повідомлення, в принципі, абсолютно регулярно, але то на росіянах робиться акцент більше, то на українцях робиться акцент більше, що щось відбувається, власне, у дельті Дніпра, у Гирлі, на островах. Як от ми ситуацію на Херсонщині могли би схарактеризувати зараз? Контрбатарейна боротьба ведеться постійно. Це вичислення розвідкою сил і засобів Русні, тобто артилерії, якою вона постійно обстрілює там правобережжя і в цілому і цивільне населення, і військових. Ми бачимо в щоденних зведеннях Генерального штабу про збільшення там постійне враження артилерії, тобто це говорить про контрбатарейну боротьбу. З приводу рухів, ну, щось відбувається, Збройні Сили працюють, там постійно щось відбувається. Так само Русня намагається щось робити, в першу чергу ДРГ працюють, але їх знешкоджують, знову ж таки артилерія постійно працює. По цим спробам аеророзвідка постійно веде спостереження, вичисляє і за допомогою РТ знищує сили ворога. Пане Романе, а от за даними, які наявні у Deep State, росіян багато там на лівобережжі Херсонщини зосереджено, бо з завидною регулярністю, як то кажуть, були повідомлені, що і звідти теж перекидали певні військові частини, певні бойові частини в напрямку Запоріжжя, де ведуться найзапекліші бої. Звичайно, багато. У них, по-перше, зосереджена авіація на тому напрямку, яка постійно працює там. І ми бачили, наприклад,
давно ще біля Антонівського мосту, де були помічені наші війська, Русня одразу почала застосовувати туди авіацію. І вона робиться постійно при будь-яких спробах. Так само зосереджена велика кількість там особового складу людського ресурсу, тому що це важливий для них напрямок. Вони розуміють, що його треба втримувати. І в разі чого постійно якісь резерви підтягуються, якісь сили, зокрема якісь спецпризначенці, яких все рівно наші збройні сили знищують. Але вони їх отак от поновлюють, підтягують, і дійсно концентрація там велика, і це досить логічно. Пане Романе, і